Іде, от іде. Ще не видно. Він кіт. Я духа сперлася собі на руку і вона сіла мені на руку. Ти її витягнула? Кого? Що це таке? Там ще сандвіч є. Три печенька. Пока. О, так удобненько. О. Життя красиве, коли кольорове. А що, тобі не подобається? Ні, прикольно. Це в них все сіре і грустне. У мене життя кольорове. Не знаю. Я коли вас знімала, ви такі всі естетик були сиді. Я естетика. Це мій канал і це моя естетика. Да. Я маю право на таку естетику. Де? Зніми її трошки. No smoking. Don't kill yourself. No kill you. Що в тебе на лобі? А не війна, татуїровка. Ой! Все нормально, Еля, ми її піднімемо. Коли робимо так, це прям дуже жорстко. Все нормально з ним. Ні, не піду. Ні, я піду. Це кожен тунер. Я кажу, іде, тобі. Я не піду. Іде, от іде. Бля, де печенька? Що, Владик, півовару вбив? Чи що, поки тебе віз? А що це таке? Це татуїровка. Я думала, це мандаріни. А знімай мене. Як ти думаєш? Зламаємо ногу? Давай писай Сласко, нам зламає ногу. Ти що? Пішли сфоткаємося. Ну, Андрій, а де Андрій? Андрій в кустах лежить. Вже в кустах. Алло, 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 це ті, хто кричали? Ми бешенько маємо це все, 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 бешенько. Воно мені тяжко йде, я рішила, що нема куди спішити. Чуєте, що там пахне? Все, життя спішимо. Що там пахне, чуєте? Що це? Що це, шашлики? Що, йдемо? Це вже як що є GoPro. О, диви, відок такий, щоб всіх було видно. Ну стіснювайся. Це бери. Можна з дерева, можна без дерева на малюку. Потім ще не видно. Сліткай. Ну вообще. Зараз! Фу, холодно! І стоїть людей ці водолазці. То що ти на відео засняла, не помогло. Сфоткай вертикально. Вона сфоткала тільки що. Вертикально? Так. Вже всіх сфоткала. Та ні. О май гад. Бо я дупою сперлася собі на руку і вона сіла мені на руку. Ань, та ти просто Флора. Чому вони всі в металик, а на мене муха?